Напередодні чергової річниці трагічної смерті Георгія Гунгадзе Національна спілка журналістів України виступила з заявою, яка вимагає невідкладного публічного звіту правоохоронців про хід розслідувань і реагування на справи щодо вбивств українських журналістів, зокрема Георгія Гунгадзе, Павла Шеремета, В'ячеслава Веремія, Василя Сергієнка. Відповідно до індексу фізичної безпеки журналістів, який спілка запровадила спільно із партнерами, з початку 2018 року зафіксовано 57 випадків застосування сили до журналістів. У 2017-му – 89. Але практично жоден із них, на жаль, до сьогодні не був належним чином розслідуваний, а винні вагомо покараними. Тому 16 вересня має стати нагадуванням владі про відповідальність, а колегам – про важливість солідарності, заявив голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. У містах нашої країни в цей день вшановують пам'ять убитих журналістів.